Авдіївка уже зі світлом. Про це повідомив голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. Відновлено 5 пошкоджених ділянок, всі з українського боку. Натомість російська сторона ремонтників до робіт не допустила. На непідконтрольній території пошкоджено електроопору над Горлівською трасою. Аби й там завершити ремонт, сьогодні українська сторона знову подасть запит до спільного центру із контролю та координації щодо дотримання режиму тиші.